Всім привіт, друзі! Це знову я Припленді. Купила я ось такий премікс для кур несушок, для поліпшення несучості. Тут у складі добавки преміксові, компоненти, вітамін А, Д3, Е, КЗ, В1, В2, В3, В4, В5, В6, В10, В12, цинк, марганець, купрум, ферум, йод, кобальт і селен. Так, всі спішуть тут, тільки я нікуди не спішу сьогодні. Дозування 1 кг на 50 грам можна. Так що, на 100 грам. Но я буду додавати на 50. Тобто 20 грам на 1 кг буду давати. Це вже 1 кг відміряла пшениці. Ось так. Зараз розріжемо, відмірюю на вагах. Я все виміряю на вагах. І будемо давати нашим курочкам. Зимуємо на перепілком. Я ще й перепілочкам замішаю. Тільки тут уже на 1 кг буду мішати. Будемо розрізати. Зараз. Так. Одрізала. Тут я бачу, що є шкарлупа яєць. Ну, коротше, гарний такий запах. Видно, що мука є. Це м'ясокосна мука. Зараз відміряємо 20 грам. Ой. Випадково вибили зараз ось 0 грам. Тут забагато. 25 піде, викидаємо. Пшеничечку. Замішуємо. Ось так. Замішали. Зараз ще перепілком замішаємо. Відміряла 800 грам. Зараз висиплю 8 грам на колоті. Так, жаркувато трохи. Зараз відміряємо 8 грам. Сім і ще 9. Соберемо. О, все. І закидаємо. На кілограм кілограму. Не на кілограм, а на 800 грамів. Ну, так вийшло, я не хочу просто туди сюди додати. Так, все, йдемо перепілком давати вже. Так. Идем. Привет. Зараз будемо їсти. Чого ви так психуєте? Ось так, чистим кормом їх треба прокормити тільки сьогоднішній день. Тільки сьогоднішній. Це має до кінця дня хватити. Якщо не хватить, то придеться ще. І це тільки для цих. Так хорошо їдять. Одна самочка ось втиснеться зараз кудись. Вже втиснулася. Іди сюди. Ну і брулери хитрі. Так. І хтось мене спитав, навіщо ти, значить, тоді купляла комбікорм для молодняку. Перепілок. Ну, ми ж не було чимось їх кормити. А у молодняку комбікорму є теж вітамінчики. І вони теж хорошо його їдять. Кстати, поки якщо ця курка до кінця тижня не занесеться, та що там на куролятником, то придеться її вирізати разом з тими півниками. Обрати її. Ось так їдять, друзі. Ще будемо курочкам всипемо. Будемо, ось це. Піду відпочину. Трішечки, бо тільки не приїхали, теж були знову по грибищах. Так. Оп,
Зайшли в курничок. Ага, тут несуться в нас курочки. Добре, висипемо тут. Все, всипала, можемо йти. Хочу спробувати, чи бройлери будуть їсти, тому що воно пахне то комбікормом, а пшеницю вони не їдять. Так. Ну, дивлюсь, їдять, тому що запах то комбікорму. Ну, не всі їдять. Не дуже вони хочуть. Їж бери. Ну, я ось висиплю вам тут того на досці, а ви їжте. Ой, ой, ой. Ох, який ти здоровий. Уже один півник бройлера почав кукурікати. Кукурікає так гарно. Да? Що ти заглядаєш в камеру? Ага. Сіручні такі. Да? Ну все, друзі, всім па-па. Ви мої. Ох, хорошенькі.